Привіт усім! Робимо огляд покупок з ОКТБ. Дивимося, значить, морозиво, три ведмеді. Таке лимонно-шоколадне. Коштує по 12,60. Соломка. Соломка 70 грамів. 4,60. Хлібці кукурудзяні. 16,90. Олія розумний вибір. Олія 0,85, 46,30. Рафінована. Туніка жіноча. Туніка 99 гривень. Чай делюкс. Суміш таких трав тут. У нас що у нас тут? Додавання шматочки маракуї та пелюстки квітів, Шрі-Ланка, Німеччина, такі трави різні. Значить, такий чай у нас делюкс коштує 32 гривні. Потім саше ароматизоване, таке солодкісний, саше. Коштує 17,90. Нектар. Нектар гранат 20,70. Сік яблуко морква 20,70. Чай своя лінія трав'яний, такі мята там, волошка, ромашка. 19,70. Кава своя лінія натуральна, порошкоподібна, 25,40. Пате зі скумбрі. Пате зі скумбрі 21,60. Консерви своя лінія шпроти 29,70. Маска, отака маска. Вона тут виходить бавовні. Бавовна 5, така проста масочка, коштує скільки вона, дивимося, 15,90. Цукерки своя лінія, 18,54, тут 210 грамів, кілограм 88,30 гривень. Корм Кітікет 6,90. Отака одна пачка 6,90. Там скільки у нас? 100 грамів, так? Да? 100 грамів. Потім цукерки інфанта. Кілограм 96,50. Тут вийшло у нас 144 грами, 13,90. Консерва сардина бланширована в олії. 29,10. Паста креветочна 27,40. Освіжувач повітря, отакий освіжувач Глейд. Освіжувач. Скільки у нас він коштує? Освіжувач 18,90. От такий чек у нас сьогодні. Можна ще раз подивитися. Чек на 525 гривень. Продовжуємо участь у акції на книжку. От. І сьогодні у нас був огляд продуктів за тебе. Побачимося у наступних відео. Бувайте! До зустрічі!